Під кінець року, коли вже всі звикли підбивати підсумки, Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття із Берегівською районною Мальтійською службою допомоги розпочали реалізацію такого потрібного проєкту. До кінця поточного року передадуть 11-класникам всіх шкіл нашої області із числа ВПО набір випускника. Взагалі, це діюча програма, яка профінансована європейським, частично Європейським Союзом. Що потрібно про це знати? Тепер завершуюча програма «Хускроа» – транскордонна програма, яка була націлена на 2014-2023 роки, там були залишкові кошти. І наприкінці, наскільки я пам'ятаю, жовтня цього року була підписана грантова угода між технічним секретаріатом цієї грантової програми та Берегівською районною Мальтійською службою допомоги щодо використання цих коштів. Там у грантовій угоді так і воно зазначено, що ці гроші мають бути направлені для підтримки внутрішньопереміщених осіб та малозабезпечених сімей. До набору входять всі необхідні речі студенту-першокурснику, укомплектовані у велику валізу, каже Йосип Резеш. Серед наповнення – павербанк, флешка, подовжувач, електричний чайник, термос, настільна лампа, постільна білизна, посуд, рушник, спальник та обігрівач. Вони фактично отримали велику валізу, яка наповнена тими речами, які їм потрібні для студентського життя, для початку студентського життя. Що туди входить у цю валізу? Так? Внутрішній, тобто зовнішній накопичувач, флешка, павербанк, постільна білизна, посуд. І ще багато потрібних речей, яких вони дійсно потребують для того, щоб коли приїдуть у гуртожиток чи там на сьому квартиру, і коли будуть жити, це їм дуже буде потрібно. Таку акцію на теренах області для випускників проводять вперше. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам з Європейського Союзу за такі чудові ініціативи. І я впевнений, що чим більше їх буде, тим більше наша молодь вона буде переконуватися в тому, що навіть в ці непрості часи, коли вони були змушені переїхати в новий для себе регіон, вони мають можливість відчути допомогу матеріальну, десь духовну, організаційну, тому що вони є учнями зараз наших навчальних закладів. В Ужгороді та Ужгородському районі набір випускника отримав 71 учень. Завдяки меценатам Йосипу Резишу, а також Янушу Макуку, наші ужгородські учні з числа внутрішньопереміщених осіб, а також певна кількість учнів з Ужгородського району мали можливість отримати пакунки для майбутніх студентів. Це була трохи так різдвяна така несподіванка для них. І буквально вчора ми змогли роздати нашим учням ці подарунки. Загалом у Закарпатській області 156 випускників шкіл з-поміж ВПО. Всі вони найближчим часом отримують відповідні набори.